Ольга постійно їздить на навчання маршрутками. Визнає, в години пік автобуси переповнені і навіть не зупиняються на проміжних зупинках. Просто люди не можуть зайти, тому що маршрутка забита. Багато всіх людей, трохи є пікніків. Є різні. Перевізники кажуть, лімітований проїзд пасажирів з посвідченнями вже діє у Франківську. У Львові ж наразі це дозволить стримати принаймні тимчасово старий тариф у 3 гривні. В обідню пору і надалі будуть випускати менше автобусів. Та міра обмеження пільгових перевезень і оті от зменшення кількості транспортних одиниць на маршрутах в непіковий час, воно дає можливість ще якийсь час можливо триматися в межах 3 гривень. Пан Богдан кермує міським автобусом вже більше 10 років. Каже, з пільговиками завжди мав клопоти. З жахом чекає ранку середи. Вони емоційні люди, посвідчені, вони будуть дуже негативно відноситися, майже як інколи матюкаються, сваряться. А що я можу зробити? Їхати по дорозі, стати, чекати, коли хтось прийде з парку чи так хтось прийде. Я ж не маю права його висадити. Графік безкоштовного проїзду для пільговиків затвердив Львівський міськвиконком тимчасово – на 3 місяці. Далі це вже узаконять по всій Україні. З 1 червня вступає закон України про обмеження пільгових категорій. Там залишається у нас, якщо не помиляюсь, 5 категорій. На Львівелектротрансі і на автобусах більше 50 категорій пільгових. Обмеження стосується усіх категорій пільговиків. Втім, не без винятків, запевняє головний перевізник області. І щоб якраз на такі категорії, як сліпі супроводжуючими, діти з малозабезпечених сімей і багатодітних сімей, які їдуть в той час до школи чи зі школи, щоб водії толерантно до них відносилися і все-таки давали їм право і можливість скористатися цією пільгою. Львів'яни ж по-різному ставляться до таких нововведень. На базар можна обійтись. Магазин зараз добрий є. Люди все-таки заслужили якусь там пільгу, яка би вона не була. Заслужили пільгу, можливо, чорнобильці заслужили, можливо, якісь, що зараз воєннослужачі, які там діти гинуть, теж будуть військовими. Я рахую, що якась частина мала би бути. Натомість трамваїв і тролейбусів реформа не стосується. Тут, як і раніше, повний безліміт для пільговиків. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.